5 місяців чекає нареченого з російського полону тернополянка Анастасія Крисак. Він перестав виходити на зв'язок з 19 травня. Про те, що Назар у полоні, дівчина дізналася від його побратимів. Ми з ним останній раз спілкувалися на момент виходу з Азовсталі, це було 19 травня, і все. Більше нічого не знаю, я лише бачила його на відео в пабліках якихось російських, там було відео, перші із відео, де вони знімали полонених, і там я побачила його, того було трошки, ну, таке заспокоєння, що хоча б я побачила, що він цілий, здоровий, ну, умовно кажучи, здоровий на вигляд хоча б, і все. І більш після того я нічого не знаю, тільки лише знаю, що наче після теракту в Оленівці, ну, в Оленівці тоді 28-го, ну, його не було, з ним все, ну, гаразд. Це казали хлопці, які вже повернулися з полону. Анастасія розповідає, російська сторона підтвердила перебування Назара в їхньому полоні. То я за себе зараз не думаю. Можливо, це погано, я так нікому не раджу. Все-таки дбайте за свій психологічний стан, але я більше думаю про нього, як йому там щодня. Чекати на те, коли його повернуть, обміняють і повернуть додому, тому що вони там повністю абсолютно в інформаційному вакуумі. Більше того, там ведеться активна пропаганда, їм кажуть, на них психологічно тиснуть, не тільки фізично, я так думаю. Що ми знаємо всі, як діє Росія, і я думаю, що їм багато говорять, що цього вже не станеться. І тому я більш переживаю за те, наскільки його моральний дух і психологічний стан після цього всього, як йому там. Анастасія і Назар разом 3 роки. Коли військовий повернеться, планують одружитися, каже дівчина. Людмила Будькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль.